На зв'язку з моєю студією Ярослав Кензюр, народний депутат України 1-6 скликання. Мої вітання, пане Ярославе, дякую, що приєднуєтеся до нашого марафону. Ви людина, яка 30 років тому назад стояла у витоків української незалежності. І зараз ворог хоче зруйнувати нашу країну, позбавити нас власної держави, позбавити нас не те, що незалежності, а взагалі позбавити нас існування, я би так сказала. Як ви все це сприймаєте? Як ви сприймаєте цю війну і чому, власне кажучи, через 30 років ми маємо таку агресію з боку Росії щодо українців? Пані Ларисо, доброго дня, доброго здоров'я і усім нашим телеглядачам здоров'я бажаю. Так, ви знаєте, от щойно буквально перед тим, як ви мене набрали, я розмовляв із своїм побратимом, товаришем і по життю, і по парламенту Михайлом Косівим. Ми сидимо цілу добу біля екранів телебачення і виловлюємо всю інформацію, тому що, я розумію, всі переживають за нашу державу, бо дорого нам коштує ця держава. Але нам, щоб не було образливо для когось, тим людям, які відновлювали державну незалежність, це особливий біль і особлива емоційна наповненість, те, що ми бачимо сьогодні. І знаєте, я вже не один раз казав, що я пам'ятаю, коли ми ухвалювали Декларацію про державний суверенітет 16 липня 90-го, Акт незалежності 24 серпня 91-го року. Ми раділи як діти, як школярі. І я пригадую, коли одного разу ми всі фракції Народної ради зібралися, і було з чого радіти. Так нам здавалося, що ми вже все, маємо свою незалежну державу, всі проблеми вирішені, це тверезий чоловік знайшовся, тверезий в розумінні, так мовити, мислення, відійшов від емоцій, це був світлої пам'яті В'ячеслав Чорновіл. Він майже дослівно сказав таке, що любі друзі, колеги, я так само радію, як і ви, але пройде час, і так може, не дай Бог, щоб так сталося, але може статися, що те, що ми зробили і ухвалили декларацію як незалежності, це виявиться найпростішим, що ми могли зробити. Бо і оця страшна фраза, яку він сказав, що незалежність, свобода, яка не окроплена кров'ю, на жаль, не завжди цінується до кінця. І ось я постійно згадую ті слова. І те, що ви мене запитали, як ми сприймаємо з величезною тривогою, з величезним болем, коли бачимо ці руїни, це варварство того московського ординця. Тут важко знайти слова, щоб пане все Ярославе, це охарактеризувати. Дивіться, я спілкуюся з людьми, я хочу питання поставити. Дивіться, я спілкуюся з людьми, і люди зараз з ненавистю, з такою прям закипілою ненавистю ставляться до ворога, не збираються здаватися. Українці, які виїхали на заробітки за кордон, повертаються для того, щоб воювати за Україну. І багато хто говорить, що ми не хочемо жити в окупації, в російській окупації. І це ця фраза, я чую її часто. Як ви ставитеся до того, що дійсно можлива окупація, і президент про це говорив, що міста, які в тимчасовій окупації, все одно боріться. Як ви ставитеся до того, що от зараз Україну намагаються окупувати? Яка рада цьому є взагалі? До кого нам зараз звертатися, щоб не допустити цих жахливих речей, які відбуваються? Що скажете? Пані Ларисо, я вас повір, запам'ятайте те, що я кажу, і те, що щойно я із своїм колегою, побратимом Михайлом Косевим сказав. Буквально це відповідь на те запитання, яке ви щойно поставили. Ніколи Україна не буде окупована московською ордою.
Чому я кажу? Хоч вони за ті роки і той спадок від Радянського Союзу у московську, цей улус московський перейшов по спадку, так мовити, величезний. Там тисячі і тисячі тих танків накували, тих гармат і так далі. Але Україна в цьому програє. Але Україна має те, чого не купиш, ні в яких конструкторських бюро не зробиш, ніде ти його не придбаєш. Оцієї відданості, ідеї незалежності, оця самопожертва за свободу, за незалежність і оця готовність віддати життя за ідею незалежної української держави. І ця лють, яка, про яку ви згадували, породилася, спровокована отим карликом кремлівським, цього ніде не купиш і не придбаєш, і не знайдеш. А це наймогутніша зброя, яку маємо ми, українці, українська армія. І от при тому, пані Ларисо, дуже хочу, якщо маємо ще дві хвилинки часу, сказати з мого погляду дуже важливу річ. Ми з Михайлом Косєвим, беру, так мовити, завжди згадую Михайла, бо ми ніби поруч тут сидимо, бо щойно перед ефіром про це говорили. Ми не належимо до жодної партії сьогодні. Ми в найголовнішій, у найпатріотичнішій партії, яка зветься Україна. Оце наш, так мовити, лідер нашої партії. Україна і ідея незалежності, ідея соборності України. І от подивіться, я дуже радів, і Михайло радів, що така якась негласна, можливо, домовленість між владою і опозицією. Я не збираюся критикувати, але те, що я час від часу бачу, спостерігаю, я, як людина, яка відновлювала, один із тих, хто відновлював державну незалежність, я не можу про це не мовчати. Я прошу вас дати мені можливість з цього приводу висловитися. Подивіться, ми формуємо команду переговорників із московською командою. Оце сьогодні має бути третій раунд цих переговорів. Ну, невже треба мати багато розуму, щоб у склад цієї переговорної команди включати отаких токсичних людей, назву одне прізвище – Арахамії. Якщо він, що це, такий великий дипломат з досвідом переговорника і так далі, коли ще за день чи за два дні до початку війни він шельмував Блінкена, президента Сполучених Штатів, про те, що їхні оці інформації, що завтра почнеться наступ і так далі, і так далі. І оце страшне, що він виронив від себе, що ці люди, які переживали і надавали цю інформацію своїх розвідслужб, страшніші, ніж Скабєєва і Соловйов. Ви це пригадуєте. І це мільйони людей. То, що не знайшлося іншого чоловіка, а чому ж не залучити було до переговорних, команду переговорників, ну, унікальних наших дипломатів, і Валерія Чалого, і Юрія Щербака, і Володимира Огриска. Це люди з досвідом колосальним, з авторитетом. Ні, туди запхали. І ще пригадуєте цього ж Кирєєва, який із тою плутаною, темною біографією, якого розстріляли як зрадника батьківщини. Світ бачить, це не я бачу і пан Михайло, мій колега. Це пане, світ пане бачить. Ярославе, і воно кидає тінь на владу. Я вас почула, пане Ярославе, дякую. Я вас почула. Я сподіваюся, що ці ваші зауваження не тільки я чую, а чують наші діючі політики нині, будуть звертати увагу на склад переговорників. Мені складно оцінити, чому формується так команда. Можливо, немає, в разі іншого комплекту не було б контакту з стороною ворога. Ярослав Кензер був на зв'язку з моєю студією. Спасибі, пане Ярославе, за те, що підключилися до нашого інформаційного